Низьку явку на 12-ту годину дня відзначають і спостерігачі від різних організацій. Говорять всього про 10-12%. Щодо зафіксованих порушень, то на середину дня таких ситуацій, які б могли вплинути на хід голосування, зафіксовано не було. Втім, цікаві інциденти, якими, зокрема, зацікавилась поліція, все ж таки траплялись. Згідно повідомлення дільничного інспектора, який несе службу, біля вказаної дільниці знаходився чоловік з плакатом в руках, з написом «Куплю голос». Значить, відразу була викликана слідчо-оперативна група на місце та було встановлено, що даною особою є журналіст столичної газети. Таким нестандартним кроком представник мас-медіа, за його словами, вирішив перевірити реакцію поліції. Щоправда, після цього молодик мусив давати пояснення все тій же поліції, пояснювати свої дії. Також до правоохоронців надходить інформація про порушення прав спостерігачів, а представники комітету виборців заявляють про появу в місті кількох мікроавтобусів з молодими людьми, які нібито мають посвідчення спостерігачів. Декілька мікроавтобусів з молодими людьми, як виявилося, ці люди є представниками громадської організації, яка зареєстрована в Центральній виборчій комісії. Організація називається «Триумвірат». За словами цих молодих людей, всі вони є спостерігачами і мають при собі посвідчення, підписані головою окружної виборчої комісії. В принципі, цих спостерігачів не чернігівських зараз більше нарахували ми більше 200 чоловік. Володимир Андрійченко також повідомив, що проблемну ситуацію на дільниці в селі Мохничі вже виправили. Була раніше інформація, що в Рібкінському районі в селі Мохничі на виборчій дільниці не було електроенергії. Станом на 10:40, за нашою інформацією, електроенергія була відновлена, тобто дільниця працює в штатному режимі. На проміжних виборах по 206-му виборчому округу всього мають право голосувати 144 793 виборця. В окрузі працює 174 дільничні виборчі комісії.